До депутатів Слов'янської міської ради звернулося керівництво районної філії Донецького обласного лабораторного центру з проханням перенести подалі автостоянку, яка розташована біля будинку номер 8 на вулиці Свободи. Представники філії стверджують, що стоянка заважає водіям, які виїжджають з території закладу. Коли виїжджає автотранспорт на вулицю Свободи, то з лівої сторони видимість достатньо обмежена, оскільки автостоянка, которая там устроена, она сделана с нарушениями правил дорожного движения, где сказано, что автостоянки должны оборудоваться не менее 10 метров от выезда. Як з'ясувалося, автостоянка біля будинку номер 8 була облаштована ще у 2007 році, коли одну з квартир переобладнали під магазин. У разі спроби перенести її у інше місце, власник торгівельного об'єкту може звернутися до суду. Була там віддільна проєкт організації дорожнього руху з організацією парковки. Согласування поліції були, в проєкті у нас ця парковка була на заміну на капремонт тротуару. У ході дискусії депутати вирішили винести питання на розгляд міської комісії з питань безпеки дорожнього руху. Окрім того, комісія затвердила програму розвитку та збереження зелених насаджень. Вона передбачає низку заходів, фінансування яких місто має отримати з обласного бюджету. Три мероприятия большие по строительству новых зеленых зон. Это мы продолжаем работать с районным парком лесной, который мы хотим сделать. Мероприятия по детальный план в первую очередь будем делать по мемориальному парку «Память поколений». Это старое кладбище. Вот. Зона отдыха «Лиман» у нас будет. Под реконструкцию у нас идут три сквера. Сквер «Фуршет» мы хотим закончить. Дорожку сделали, как бы проложили. Сейчас в этом году мы высаживаем клены. И дальше хвойники будем там высаживать. То есть закончим вот эту вот территорию сквер «Фуршет». Ще два сквери будуть розташовані на перетині вулиць Шевченка та Літературної та на вулиці Університетській, біля меморіалу загиблим міліціонерам. Також комісія схвалила проєкт рішення щодо рекультивації міського полігону твердих побутових відходів. Кошти на цей захід у розмірі 115 мільйонів гривень вже в цьому році обіцяє виділити обласна адміністрація. Рекультивація состоїть з двох етапів – технічна рекультивація, біологічна. Значить, по технічній рекультивації це буде уплотнение полигона, завоз щебенки, завоз изолирующий слой, делается из естественных материалов песка. Потом типа укладывается бентонитовой пленки, все остальное. И на территории полигона для того, чтобы вывести метан, который там образуется в теле полигона, будет просверлены по 26 скважин глубиной 14 метров. В скважины будут вставлены перфорированные трубы, по которым будет отходить метан. Наступним етапом після технічної рекультивації стане біологічна. Тобто завозиться ґрунт, нормальний, хороший ґрунт, висотою 30 см. І назначення полігону у нас буде лісотехнічне. Тобто спочатку в перший рік йде висів трав, на другий і третій рік вже йде висадка то ли деревів, то ли кустарників. Якщо тендер по визначенню підрядної організації буде проведений вдало, рекультивація розпочнеться вже в наступному році.